Пожежа почалася із двору господарства під номером 364 у селі Монастирець. О 20-й годині господиня з двома онуками 3 та 7 років дивилася телевізор. Хлопчик почув дивний звук і вибіг на вулицю. Тілало, там краще поникати, це огонь там був. Хто вже стріляло, то секунда діла, сіно загорілося, віддать автопроводка з тої сторони, от сусіда, і сіно загорілося і стало горіти. Що не потушили. Ну, згоріло у нас дуже много. Що в нас, щось ми за свій вік нажили, все згоріло. Жінка каже, за кілька хвилин вітер полум'я роздмухав і у вогні опинилися надвірні споруди двох сусідніх хат. Коли дивлюся, полум'я вдарила, так, ну як, спаклахнуло, прибіг, взяв відро води, я раз урив мене, як ото, у чаділі, не тямніни. Тут там вже скотився так, упав. Дима почали йти, шифер почав лускати, тут вже люди позбігалися, ото вже всі кричать. Йой, горить, пожарну визивати. Пожежники відреагували на виклик, що надійшов у 20:08, а вже за годину прибули 2 одиниці техніки та 9 пожежників, які гасили полум'я до ночі 4 липня. На щастя, ніхто з людей серйозно не постраждав, обійшлося синцями та шоковим станом. А от наслідки пожежі вражають. Все згоріло. Трактор згорів, машинка стиральна, холодильник, піли, бензопіли, млин. Сварка, все, що було в нас два мужики, все, що нажили, все згоріло в сінянику, шифонер із стройматеріалами, зерна, тона зерна, що купила муки, навіть і біла мука, і ту вже немає хліба, нічого спечи. Криша, а що там матеріал, стройпак, дошки таке? Інструменту погоріло много, у хижі погоріло, вікна погоріли, але там не, куди вікна, не погорені. Холодильник. 250 тисяч гривень – така загальна сума збитків, підрахованих комісією сільської ради. Склали акт про пошкоджене майно, ну, щоб можемо допомогти. В людей страхових немає, майно не постраховано, і тому не знаю, як там буде. А ми що будемо могти допомогти, то поможемо. Будівельні матеріали, зокрема, це однозначно і всі сусіди і односельці долучаються до цього. На сторінці УДСНС України у Закарпатській області повідомили, ймовірна причина пожежі – порушення правил монтажу електроустановок та електромереж.